Пане Олександре, от чим була вперше викликана ця заява Росії? Як на неї треба ще відреагувати? Тобто зробили відповідні заяви лідери усіх країн, і зараз як продовжиться, точніше, це все навколо зернової угоди? Ну, Росія фактично ще місяць тому вже почала заявляти, що її зернова угода не підходить, що треба більше направляти російських суден зерно. Ну так направляйте, ніхто ж вас не може блокувати ці процеси. Будь ласка, Україна виконує свої зобов'язання. Ми вже за цей час дії зернової угоди експортували 9 мільйонів тонн зерна. Це значно ослабило тиск на світових ринках, це значно поліпшило ситуацію забезпечення продуктами країни Азії, Африки і багатьох країн, в тому числі європейців, у нас купують це зерно. Так що вона працювала досить ефективно, хоча Росія весь час ставляла якісь нам перешкоди, про що ви процитували заяву нашого президента, що багато суден не могло ще пройти останнім часом для того, щоб розвантажитись, пройти Босфор, Дарданели, значить цю ділянку Чорноморського фронту, флот Чорноморського регіону, який контролює російський флот. Ну ось нарешті, бачите, Росія вирішила заявити напряму про вихід угоди, начебто про те, що атакували її кораблі в бухті Севастополь. Ну ви розв'язали війну, ви прийшли непрохані в Крим, його анексували нами незаконно, і зараз хочете забрати ще 4 українських регіони. А що ви, власне кажучи, сподіваєтесь в цій війні, що вам будуть посилати якісь святкові відкритки наші бійці і так далі? Ні, іде боротьба. Ваш флот – це він обстрілює балістичними крилатими ракетами українські міста, українську інфраструктуру, тому це легальна ціль для того, щоб бути атакованою. І, так би мовити, це тільки привід для того, щоб продемонструвати, наскільки нелюдська політика Росії, я її називаю просто неандертальською, і у нас війна не тільки добра, злом Z – це знак зла, але боротьби людської цивілізації Homo sapiens, цивілізації минулого, неандертальцями, представниками, які є фактично російське керівництво, яке втягнуло весь свій народ в студію. Пане Олександре, от який має бути цинічним диктатор Путін для того, щоб підлаштовувати своє зерно кудись там? Але це ж зерно не його, це зерно крадене з України. Як мають правильно реагувати світові лідери? І от які санкції, можливо, застосовувати мають до Сирії і до інших портів, які це зерно, так скажімо, узаконюють, яке до цього в Україні було вкрадене? Ну, для того, щоб попасти в Сирію, вони мають пройти турецькі, так, перешийок. І тут ми не раз зверталися до Туреччини з вимогою доглядати ці судна, звідки вони йдуть, з яким матеріалом. До речі, Сирія, Росія змогла якимсь чином провести через Дарданели і Босфор ракетні системи. І зараз вона використовує зараз проти України. Яким чином це Туреччина дозволила прохід суден з військовим озброєнням і так далі. Звісно, що більшість цього озброєння блокується, не проходить і так далі. Між тим треба бути дуже уважним. І ми маємо постійно вимагати, перш за все, від наших турецьких партнерів, те, що, так би мовити, товари військової необхідності для Росії там не мають проходити, а от якраз зерно, яке має постачатися в інші країни світу, щоб спасти населення багатьох країн від голоду, має проходити першочергово. Росія заявила про свій вихід, чекаємо реакцію і турецької сторони, ну там Блінкен заявив, Німеччина заявила свою оцінку, Франція, про те, що ж буде далі, яким чином, ви знаєте, є пропозиції, що, можливо, обійдемось якось і без Росії, щодо того, щоб ці кораблі якось забезпечити військово, щоб вони не були атаковані російським Чорноморським флотом. Це теж не виключена опція. Але те, що зробила офіційна Москва,
вона підлягає міжнародному осуду. Фактично, це політика геноциду щодо багатьох народів світу, які страждають від нестачі продуктів. Тому заява Києва про те, що Росію пора викинуть з великої двадцятки, неандертальська країна не має бути в цьому елітному клубі, на часі і чекаємо реакцію країн двадцятки, тому що ситуація в світі може загостритись через ці голодні бунти в багатьох країнах нашої планети. Студія. Пане Олександре, а от для великого батька турецьких народів Реджепа Тайіпа Ердогана це була, по суті, репутаційна річ досягти якихось перемовин перед своїми виборами, сказати для свого електорату про те, що він бере участь на великому дипломатичному рівні між Росією та Україною. Як зараз він понесе репутаційні втрати? Адже Ердоган фактично лишається негласним союзником Москви. Ну як не союзником? Він в себе прихистив деяких російських олігархів, вільно залишається авіасполучення Росії з Туреччиною. Як якось грає він на два фронти? Що буде тепер, як думаєте? Ну, чекаємо все-таки політику впливу на позицію Кремля. До речі, Туреччина теж член двадцятки, так що її слово ще й важливе в цьому плані. Чекаємо на те, що Туреччина розуміє, що в неї найбільший флот на Чорному морі з країн НАТО, і взагалі він навіть більше, ніж у Російської Федерації, на хвилиночку. Тому по великому рахунку, якщо, як би мовити, буде доходити критична ситуація в країнах третього світу щодо продовольства, ми очікуємо, що та країна НАТО, Туреччина, можливо, більш рішуче забезпечить і власними силами, звичайно, з підтримки інших країн НАТО, тут поруч і Румунія, і Болгарія, сюди можуть зайти і американські військово-морські сили, з тим, щоб ці судна безперешкодно проходили з Чорного моря у Середземне. Студія. Ще був один знаковий візит президента Гвінеї-Бісау Маро Сісоку Ембало до Росії спочатку, потім він поїхав до України і на словах, так скажімо, передав прагнення Путіна вести якісь перемовини, на що йому цілком справедливо відповів Володимир Зеленський. Так от тут питання. Росія нібито налагоджує співробітництво з африканськими країнами, налагоджує якусь дипломатію. От як правильно діяти Україні і чи через голод, через банальний голод нас покращиться дипломатія? Дипломатичні стосунки з Африкою, наприклад, якщо враховувати візиту Маро Ембало до України? Ну, після того, що він озвучив Києві, чогось Москва почала все заперечити. Ви це чули, я думаю, теж, що, мовляв, ніхто його не уповноважував, щось озвучують від сторони Кремля, якісь російські пропозиції і так далі. Значить, чи він щось не дочув, чи Росія, як завжди, починає грати подвійну роль, тобто когось посилає, зондує, а потім відмовляється від того, коли відчула, що ця пропозиція була абсолютно неприйнятна українською стороною і так далі. Наша позиція чітка, тому що ми розуміємо проблеми країн Африки. Багато з них потребують продовольства і його закупівлі на світових ринках, в тому числі і в Україні. Ми готові це все робити, все належне в виконанні своїх зобов'язань. Між тим, деякі речі ми не можемо зробити самі за того, що розв'язана агресивна війна Росії, яка блокує український морський простір своїми бойовими кораблями, що є незаконно, і між тим не дає фактично проходу торгових судів. Сьогодні мало зранку йти судно 40 тисяч тонн зерна для Ефіопії. Це одна з найбідніших країн Африки, яка потребує наші продовольства. Все це із-за політики Кремля. Вона не людська, вона неандертальська. Вона має заслуговувати на осуд не тільки європейських країн, а й країн Африки. Тому очікуємо на цю спільну заяву африканських країн про те, що, мабуть, Росії треба все-таки поступитися
і пропустити каравани суден. І по-друге, ми очікуємо і голоса країн Євросоюзу і НАТО, що ж робити, коли агресор настільки знахабнів, і фактично найпростіші речі, що стосуються міжнародного гуманітарного права, не хоче виконувати. Значить, його якимсь чином треба присилити до цього. Перший крок не військового характеру, це те, що ставиться питання про їх виключення з двадцятки. Друге, вже з Ради безпеки ООН, Організації Об'єднаних Націй і так далі. Тобто це не має пройти безболісно для Кремля, тому що ці дії наносять шкоду і біль багатьом народам світу. Студія. Я, мабуть, трохи змістив акценти. Насправді, Україна якраз переймається зараз долею Африки. Чи Африка зробить зустрічний крок, можливо? Я от направду дивлюся, що наша дипломатія працює в різних куточках світу, але поки я не бачу плідної відповіді від африканських партнерів. Розумієте, про що? Так, я розумію. Маємо розуміти, що в нас далеко не у всіх країнах Африки є посольство, на відміну від Росії. Росія покрила дипломатичною мережею всі африканські країни, тому і працює там давно, системно і так далі. Між тим, навіть не маючи в усіх країнах своїх посольств, ми з інших країн покриваємо фактично всю територію Африки. І у змозі політично і дипломатично доводить сигнали до цих країн, яка офіційна Україна і чому ми зайняли таку чи іншу позицію. З міжнародного правової точки зору наша позиція абсолютно чітка, зрозуміла. Вона направлена на те, щоб підтримати третій світ в прагненні, щоб запобігти голодним бунтам. Вона людська, тобто характерна для людської раси Homo sapiens. І паралельно маємо нелюдську політику, яка бореться проти Homo sapiens. Це неандертальська Москва. Будь ласка, розмовляйте з ними, впливайте, у них є посольство, заявляйте протест, виганяйте їх послів, розривайте з ними дипломатичні відносини. Тисніть на них, бо ви просто мрете з голоду. Студія. Дякую, пане Олександре. Олександр Левчин, дипломат, про вихід Росії з зернової угоди в цій годині з нами був на зв'язку, друзі.